Вітаю, це «Укрлайф» з Людмилою Немирі. Наші ефіри тривають. Хочу нагадати, що спонсор каналу – торгівельна марка «Гейтман». Ми дуже раді, що сьогодні з нами на зв'язку Наталія Іщенко. Вона є журналістом і редактором порталу «Балканський оглядач». Пані Наталія, вітаю, дякую, що знайшли час для нас сьогодні. Добрий день. Пані Наталя, я хотіла поговорити про Грузію сьогодні здебільшого, тому що, знаєте, хтось дуже добре написав, чому спочатку Грузії вдалося, а потім не вдалося, а потім далі хтось писав далі, що вже не будемо перераховувати, тому що поживемо, побачимо, да? Але насправді, що зараз відбувається в Грузії? Бо дуже довго Грузія часів там Михайла Саакашвілі була таким прикладом вдалих якихось реформ. І дуже часто ми поверталися до цієї теми. Потім було багато інших історій, пов'язаних з Грузією, і навіть самим Саакашвілі. Але зараз сталося те, що сталося, і відбулися вибори. Сьогодні, з того, що останнє, я готувалася до інтерв'ю з вами, я прочитала, що виборча комісія знайде 5 округів і 5 дільниць, і на 5 дільницях перерахує просто вибірково ці голоси. І там від цього, я так розумію, буде залежати, що робити далі. Опозиція не визнає, люди вийшли на протести, але мені здається, що ситуація, направду, в Грузії набагато глибша. І ви, до речі, про це писали. Отже, вибачте за таку довгу прелюдію до нашої розмови. Давайте про Грузію. Так, давайте, тим більше, що ви знаєте, в Україні чомусь люди хочуть спрощувати ситуацію і розглядати грузинську поточну, знаєте, грузинське поточне політичне життя дуже в таких, знаєте, чорно-білих кольорах. Але насправді все набагато складніше. І оцінюючи ситуацію в Грузії, треба пам'ятати весь шлях, який Грузія пройшла до 2024 року, причому згадуючи навіть те, що було понад 100 років тому, і все це важливо, і все це впливає на сьогоднішню Грузію. Ось такі, теж в мене такі доволі абстрактний, так би мовити, вступ. Якщо говорити конкретно, то зараз Грузія, в чому я згодна з абсолютною більшістю українських спостерігачів, це те, що Грузія зараз може пройти точку неповернення. Тобто зараз точно у Грузії оцей момент, де вона робить вибір. Чи вона йде до західної цивілізації, до західної системи безпеки, чи вона йде до російської системи безпеки, да, і до євроазійської, і навіть, або навіть азійської цивілізації. І це відбувається ось в наші дні. Я думаю, що потім колись в підручниках напишуть про історичний жовтень 2024 року для Грузії. Давайте більш детально і більш глибше подивимося на цю ситуацію і спробуємо з'ясувати, як сталося так, що Грузія, яка пережила війну Росії проти Грузії в 2008 році, раптом опинилися в ситуації, коли ми знову говоримо про російський вплив в Грузії, ми говоримо про точку неповернення. Коли сталася ця зміна, цей перелом, тому що зараз ви сказали, що це буде історичний момент, точка така, да, повернення або неповернення, але, напевно, вся історія почалася набагато раніше, отже, якщо ви не проти, давайте розпочнемо, можливо, трохи раніше і спробуємо з'ясувати, що сталося, направду. Ви знаєте, можна починати аж з 1989 року, коли тільки в Грузії були протести, які дуже кривавим шляхом задавили тоді ще радянські силові структури. Ви знаєте, там ці саперні лопатки на проспекті Руставелі, квітень 1989 року. Ось тоді Грузія почала боротися за свою незалежність. І важливим є те, що упускають аналітики зазвичай, що боротьба за незалежність, вона проходила в Грузії
через громадянську війну також. Да, там були війни за бунтівні республіки, які вирішили відділятися, там одна автономна область і дві республіки, в Аджарі, як ми пам'ятаємо, теж було дуже все непросто. Але окрім того, і всередині самої Грузії була громадянська війна. Там був і переворот, і збройне зіткнення з танками прямо в центрі грузинської столиці. І це все переживала Грузія в 90-х. Економічно на початку 90-х, так, рівень життя в Грузії тоді був такий, що українцям, коли вони кажуть про важкі 90-ті, ну вони навіть не уявляють, що таке було 90-ті, початок 90-х, кінець 80-х в Грузії. Це нема світла, тепла, води, нема, навіть за гроші не можна купити всі необхідні продукти в магазинах і навіть на ринках. Це старики, які випрошують на ринках одну хоча б моркву. І це абсолютно жахлива ситуація. І при чому тут важливо зрозуміти, що Грузія в Радянському Союзі була республіка, яка дуже добре жила. Це був центр тіньової економіки, всі мали дуже багато грошей, причому не обрахованих, так би мовити, радянською системою. І тут таке падіння і катастрофа. І от в цій атмосфері громадянської війни, війни за власну незалежність, Грузія входить от на початку 90-х і війну якраз за свою територіальну цілісність. Насправді Грузія програла в 1993 році в вересні, коли вона втратила Абхазію, коли пав Сухумі. А потім давайте вже трохи скажемо, як це сталося, нагадаємо нашим глядачам, якщо вони проти, бо це важливо, направду, бо ми будемо говорити про Абхазію так, навіть зараз, стосовно цих виборів, коли будемо говорити. Да. І це була дуже така трагічна і кривава історія. Війна грузинського центрального уряду за Абхазію, за цю територію, за автономну республіку тривала 13 місяців, 13 днів. Потім за посередництво Росії було нібито досягнута домовленість з, як Грузія їх називала, абхазськими сепаратистами. Росія виступила посередником. Грузія вивела свої регулярні війська, свою техніку. Там на місці в Абхазії, в Сухумі, залишилась тільки там місцева якась міліція і місцеве буквально там ополчення зі стрілкової зброї. Коли якраз Грузія вивела свої війська, абхазські сили за допомогою російських регулярних військ, вони пішли в атаку і дуже швидко зламали спротив. І коли цей спротив збройних грузинських підрозділів якраз припинився, то мешканці грузини почали масово втікати. Це трагедія, причому, коли я кажу втікати, це не означає, що їх якось централізовано була евакуація. Ні, вони пішки йшли через гори, де тоді була зима, по снігу, з дітьми, люди похилого віку. Масова була загибель цих людей, які просто замерзали. Намагалися втекти на якихось транспортних засобах, і вважається, що 250 тисяч грузин – це фактично йдеться про половину населення Абхазії. Вони буквально за три дні залишили територію республіки. Ті, хто не залишили, це люди, які, знаєте, так званих мирних професій. Це викладачі, вчителі, там, художники, лікарі. Вони залишились, вони вважали, ну, це ж наші брати, абхази, що вони нам зроблять, ми мирні жителі. Абсолютно більшість цих людей просто вбили або в будинках їхніх, або поруч. І це була така трагедія, якої до Бучі на території Радянського Союзу, так би мовити, на більш європейської території, да, Радянського Союзу, не було.
І Грузія втратила якраз Абхазію саме у вересні 93-го року. Більше війни за Абхазію фактично не було. В 2008-му там були невеличкі зіткнення тільки в Кудорській ущелині, це в горах, але там було суто такі локальні, навіть можна сказати, символічні сутички. З Осетії там трохи складніше, тому що якраз повертаючись до 2008 року, якраз у 2008 рік це війна за Південну Осетію. Грузія вирішила, що з легкістю зможе повернути цю автономну область. І, як вважається, знаєте, що піддалася на провокації, там осетини з росіянами провокували, і Грузія вирішила вирішити цю проблему, цю неконтрольовану взагалі територію і взяти під свій контроль. Чомусь тодішній лідер Міхаіл Саакашвілі, є багато версій, чому він не передбачив, але факт є фактом, він не передбачив те, що Росія напряму просто організує вторгнення. І коли перед грузинськими силами вже були не осетинські якісь підрозділи, а регулярні російські війська на танках з літаками, які почали просто бомбити мирні грузинські міста насамперед горі, які, яке знаходиться близько до Південної Осетії, то буквально кілька днів вистачило, щоб Грузія де-факто визнала свою поразку. І російські війська, що ви розуміли, їм вистачило буквально кілька днів, щоб пройти від Рокського тунелю, від Кавказського хребта до моря. Їх ніхто не зупиняв, не було якогось партизанського спротиву. Коли саме армія вже не змогла більше воювати, не було сил, то і територіальних якихось оборон, знаєте, партизан не знайшлося, і російська армія просто фактично моментально окупувала Грузію. І це епізод номер два. Да, 93-й рік вересень і 2008 рік – це серпень. І фактично, ось після цієї південно-осетинської кампанії 2008 року Грузія і почала рух в ту точку, в якій вона знаходиться зараз. По-перше, країна в політичному сенсі відчула свою поразку і більше не хотіла повертатися взагалі до теми збройним шляхом повернення території. Все. Ця тема була знята з порядку денного раз і назавжди. Дотепер. Все. От я зараз хочу просто підкреслити, що ми дуже дякую, що ви про це сказали. Тому що ми пам'ятаємо, як в певні моменти війни повномасштабної Росії проти України, ми питали, чому би саме зараз Грузії не розпочати повернення? От це дуже важливо, що ви зараз розповідаєте, це стає більш розумнішим тоді, що там направду відбувалося. Вибачте, що я на це акцентувала, але це важливо, мені здається. Це дійсно дуже важливо, тому що в такий був суспільно-владний консенсус, що все, ми воювати більше не будемо, тому що самі з Росією ми справитися не можемо, а Захід нам у військовому сенсі допомагати не збирається. Причому, коли Україна, от в нас, ви знаєте, постійно ми скаржимося, ось НАТО там не те, Німеччина все, там Сполучені Штати такі просто якісь бяки. А ви просто подивіться в архіві, а як Захід допоміг 2008 році Грузії? Як? Фактично ніяк. І Грузія це теж запам'ятала. Там були нюанси. Американці
звели свої кораблі Чорного моря, якщо я не помиляюсь, да? Потім що там? Всі пам'ятають ці літаки, які були американські, там кружляли над Грузією в якийсь певний момент. Ми пам'ятаємо, що приїхала якась переговорна група. Але це не завадило Росії залишити свої танки, якщо я не помиляюсь, вони до сьогодні стоять там за 40 кілометрів від Тбілісі, виправте мене. Це окрема історія, це ж окремий фактор. Я просто хочу сказати, що ви знаєте, авіаносці, літаки, які стоять десь поруч, це одне. А солдати, яких просто набагато менше, і в них набагато менше зброї на полі бою, це інше. Просто з'ясувалося, що окрім самих грузинів, за Грузію воювати ніхто не буде. І це був шок тоді, в 2008-му, для Грузії. Вони не сподівалися, що саме так буде, тому що в них знов-таки був досвід 93-го року, коли вони бачили, що Абхазію підтримала Росія. Напевно, я так думаю, ну, аналізуючи ситуацію, вони думали, що Захід напряму втрутиться саме зі своїми військами. Але цього навіть натяка на цього не було. Ну, тобто, ну, нічого такого не було. І Грузія виявилася не готова. Набагато менш готова, ніж Україна навіть в 2014-му. Навіть в 2014-му, ви знаєте, скільки в нас було там і добровольчих, там і якихось навіть партизанських дій. Да? От Грузія, от є війська, да? Вони потерпіли поразку. Ну що ж, ну, значить, буде окупація. Розумієте? І в 2008 році мене, наприклад, просто шокують кадри, знаєте, коли ці росіяни, військові на танках заходять в якесь село або в містечко, ідуть до кафешки і п'ють там, щось п'ють. Ну, будемо вважати, що чай, да? І їм продають, і поруч люди ходять, і ну, нічого не відбувається. Ну, тобто, і ось цей момент теж дуже важливий, що Грузія була не готова, що Захід напряму не вступиться, а з іншого боку не готова до тотальної війни проти окупації. І тому сталося в 2008 році те, що сталося, і консенсусом було те, що ось з Росії воювати ми не можемо, крапка. І це був такий консенсус, який підтримали абсолютно всі політичні сили, практично абсолютно більшість людей за дуже невеличкими виключеннями. Але тотальна думка була така. І найбільш цікаво, я не знаю, якщо можна таке визначення цікаво в таких трагічних обставинах використовувати, але Захід повністю підтримав цю парадигму. Тільки мир, мирним шляхом, і Європейський Союз, і американці весь час тиснули на те, що ось давайте мирним шляхом, мирна реінтеграція, спільні проекти. Коли ми це трошечки навіть на себе відчули, коли почалася в нас війна в 2014 році, західні донори просто масово возили грузинських експертів до нас, нас до Грузії, для того, щоб переконати, що треба мирно реінтегрувати окуповані території. Завжди в мене викликало це гомерічний хохот, розумієте? Тому що я казала, в них же немає ніяких успіхів. Навіщо нічого, взагалі? Да, не інтегрували, абсолютно. Да. Нічого, а ось процес заради процесу. Донори гроші виділяють, конференції проводяться, якісь звіти красиві пишуться, презентації яскраві презентуються, а те, що ніякої реінтеграції не відбувається, ну то не заважайте нам працювати, так би мовити. І ось в такій атмосфері, що абсолютний консенсус, тільки мир, тільки
братерські відносини з абхазським осетинським народом. От з такими настроями Грузія зустріла війну в Україні 2014 року. І потім вже повномасштабне зіткнення 2022 року. Тобто в переконанні, що з Росією можна тільки домовлятися, і це підтримує весь Захід. Оце важливо розуміти. Тобто це не сталося зараз. Це просто був багато років процес, який призвів до такого настрою в суспільстві і владі. Тепер щодо грузинської мрії. Ну, скажімо чесно, що у Міхаїла Саакашвілі не було шансів залишатися довго грузинським лідером через те, що він програв війну. Не може політик, який програв війну, довго очолювати країну, не демонструючи якихось перемог. В них були успіхи, розумієте? В них були якісь просування вперед. Але сказати, що просто там сталися революційні якісь зміни, ну, не сталося насамперед тому, що жодного просування в бік реінтеграції окупованих територій не було. І грузини якось, можна було поміняти. Це було важливо. А для грузин це було важливо. Ну, тому що 250 біженців. Щоб ви розуміли, це ще один психологічний момент. Звичайно, менше їх вже, але оперуються ці 200 тисяч, так, насамперед. Я 3 роки тому спілкувалася з дуже багатьма біженцями, ну, тому що це були якісь сусіди, друзі, там, друзі друзів, знайомих, і ми з ними розмовляли, як я приїхала з Києва, а як така ж біженець, як і вони. І мене шокувало, що вони всі чекають на повернення ось-ось. Вони живуть в цьому очікуванні з 1993 року. Ого. Да. Вони багато живуть досі в тимчасових цих квартирах. Багато тримає досі ключі від своїх будинків. Вони вірять, що вони повернуться. Є люди, які інтегрувалися в суспільство. Повністю, і кажуть, що ми повністю інтегровані, причому люди, які не були грузинами, але повністю вивчили грузинську мову, повністю стали такими громадянами Грузії 100%-ми. Вони кажуть, що ні, ми вже не згадуємо, ми вже тут живемо, і нормально нам все тут. Ну, розумієте, коли у людей були там величезні трьохповерхові будинки на березі моря, і вони живуть в якоїсь кімнатці в гуртожитку і розповідають, що тобі, що в них все добре, ти просто не віриш. І насправді оце відчуття, що має все-таки Грузія повернутися, повернути собі Абхазію, воно є. І причому воно є без, от знаєте, наступна думка, ми маємо повернути собі. Ні. От закінчується на те, що Абхазія має повернутися, крапка. Ми будемо чекати. Ну, тобто, має Абхазія, напевно, за цією парадигмою просто приплисти по річці. Да? Ну, тобто, давайте ще підкреслимо. Про військові моменти ніхто взагалі не говорить стосовно з тих часів консенсусу, про який ви говорили. 2008 року, так. Да. Але при цьому всі вважають, що Абхазія, насамперед Абхазія, тому що ці от біженці, десятки тисяч саме з Абхазії, да? А також Південна Осетія, що вони мають повернутися до складу Грузії. Причому там окремо, я думаю, що про це окремо треба говорити, що грузинська мрія під час виборів хотіла трохи поспекулювати на цих питаннях осетинському і абхазькому,
Але навіть виборці грузинської мрії просто це сприйняли, ну, в штуки, і вони швиденько згорнули цю тему. Ну, було, мені принаймні доводилося читати про те, що нібито росіяни обіцяли грузинам за те, що ті війдуть в коло безпеки Росії, повернути Абхазію або якимось чином реінтегрувати її на певних умовах. Я не знаю, що тут є правдою, що є неправдою, що тут є спекуляцією, але в будь-якому разі, що тут, ну, про що тут дійсно можна говорити? Ви знаєте, це дуже цікава тема, якраз от про, я про неї тільки що згадувала. З цього все почалося? З того, що в ресторан в Тбіліскі, в якому була купа народу в центрі, прийшли політик грузинський і грузинський політик змішаного російського походження і російський бізнесмен грузинського походження. Так? Вони прийшли в ресторан і дуже гучно почали обговорювати можливу конфедерацію Грузії, Абхазії і Південної Осетії. Вони це говорили дуже довго, нарочито, вже записали їх, вже виклали в соціальні мережі, вже підтягнулися журналісти до цього ресторану. І тоді вони прокоментували, що це можна обговорити, чому ні. Грузини якось так вяло це сприйняли, але в Абхазії почалася паніка. В Абхазії почалася тотальна паніка, опозиція почала, абхазька, блогери, журналісти, опозиціонери почали просто волати в усіх своїх ресурсах, що Росія нас здає, все, нас будуть впихувати в Грузію зворотню, це катастрофа, це жах, це абхазька влада за нашими спинами таке з Москвою і Тбілісі домовилася. Тобто в Абхазії була просто така, знаєте, панічна атака доволі довго, і потім вона затихла, але коли почалася активна фаза виборчої кампанії в Грузії, знов підлили олії до вогню, тому що грузинська мрія почала говорити, що нам треба конституційну більшість для того, щоб в парламенті ми могли прийняти конституційні зміни, змінити конституцію для того, щоб відновити територіальну цілісність Грузії. Знов всі згадали конфедерацію, знов почалася дискусія, і в Грузії вже почали замислюватися, тоді серйозно віднеслися, почали замислюватися, що давайте обговоримо такий варіант, це мирний шлях, нібито повернуться території, якась форма буде інша. І в Абхазії не встигли наново почати панікувати, як з Москви просто, як це російськомовою кажуть, одьорнули грузинів. Буквально всі основні кремлівські говорящі голови сказали різними словами, але сенс такий: да, є незалежні країни, Грузія, Абхазія, Південна Осетія. Вони мають між собою домовитися, і Росія підтримує, про що домовляться три незалежні країни. Це означає, що ні про яке повернення до складу Грузії не йдеться, і Москва не буде його підтримувати. І на цьому ця тема завершилась. Грузинська мрія на виборах більше про Абхазію не згадувала. Там Бензіна щось намагався просити пробачення осетинських братів, але на нього накинулись навіть його соратники грузинської мрії, і він про осетинів теж вже не згадував. Все. Ця тема території, вона зникла з порядку денного виборів. Зараз відбулися вибори. Ми бачимо те, що бачимо. І в цьому сенсі, як ви вважаєте, які тут можливі сценарії? І що робити з цим прозахідним, проєвропейським вибором або орієнтиром? Тому що ми знаємо, що багато говорилося про те, що Грузія націлена на західний такий
шлях. Але якщо більшість, ну, якщо прийняти, да, за те, що поки що не перерахували голоси, є протести, але в будь-якому разі хай 50 на 50, да, приблизно 50 на 50. Є люди, які є, напевно, прозахідними, є, які займають іншу позицію. І в цьому сенсі от Марія Грузинська, вона яка? Чи можна її назвати проросійською партією? Чи яка вона партія? І що з цим західним вибором? Ви знаєте, тут ми маємо не потрапити, ви знаєте, в таку помилку, не зробити помилку. Насправді і грузинська мрія, і виборці грузинської мрії не кажуть, що вони стоять на проросійської позиції. Де-факто вони, як ви знаєте, багато кроків зробили в бік Росії. Грузинська мрія, це підтримують виборці, наприклад, там авіасполучення, там і якісь залучення російських там інвесторів, і приймають активно росіян на себе. Але офіційно грузинська мрія каже, якраз ми і приведемо Грузію до Європейського Союзу. На передвиборчий основний мітинг, безпосередньо перед днем голосування, грузинська мрія вийшла з прапорам Європейського Союзу. А ключове інтерв'ю, яке давав Іраклій Кобахідзе, да, прем'єр-міністр і один з лідерів грузинської мрії, він давав Євроньюсу. Це інтерв'ю вийшло за день до дня виборів, і він там розповідав, як його партія просуває європейську ідею. Є, правда, нюанси, що він наголошував, що для грузинської мрії Європа – це насамперед християнські традиційні цінності і економічний розвиток. Ну, тобто це така трошки інша Європа, як це бачиться з Брюсселю, але тим не менш це Європа, і не дарма грузинів, якраз проурядових, так би мовити, ну, грузинську мрію, приїхав вітати Віктор Орбан. Він приїхав саме як представник Європи. ЄС каже, що він не представляє Європу. Ні, грузинська мрія якраз його презентує своїм виборцям, як, дивіться, ось європейець, один з лідерів ЄС і НАТО нас підтримує. Тобто ми все робимо правильно. Фактично йдеться про те, що Грузія на чолі з грузинською мрією хоче інтегруватися в Європу Орбана. Це Європа теж, да? Ну, не можна сказати, що Угорщина є поза межами європейського континенту. Але, як ви розумієте, є нюанси. Так от Грузія орієнтується саме на Європу Орбана. Грузія саме грузинської мрії. І це з одного боку нам каже, що да, це дуже сильно такий нахил в російський бік, тому що, ви знаєте, Орбан теж спілкується з Кремлем активно. Це така Європа, яка прихильно ставиться до Росії, російської нинішньої влади, критично сприймає український спротив. Це така Європа, яка поки що, на щастя, українців є в меншості в ЄС, але вона є. І от грузинська мрія орієнтується саме на цю частину Європи і просуває в себе саме такі європейські цінності. Наталя, давайте тоді спробуємо з'ясувати, чому останнім часом ми постійно чуємо, що Росія вдало зіграла свою гру в Грузії, що Росія розповсюджує значним чином свій вплив на Грузію, що Росія намагається впливати на Південний Кавказ саме через Грузію, і що Грузія опиниться в орбіті впливу Росії. От чому зараз багато про це говорять? Як ви для себе пояснюєте і для нас, якщо можна? Ви знаєте, для мене трошки незрозуміло, чому почали про це говорити зараз, а не в 2008 році. А якщо ви
просто приїдете до Грузії, да, і ви згадували, да, кілька десятків кілометрів пройдете на північ. Скільки? І ви побачите 40 кілометрів, правильно, якщо не помиляюсь. Да, там просто вони весь час пересувають, там в деяких моментах кажуть, що вже 30. Це окупована територія. Там не просто окупована, знаєте, як ми себе уявляємо, ще якийсь забор стоїть. Ні, там стоять військові російські бази. Це буквально такі стаціонарні, величезні російські військові бази, які знаходяться, ну скільки там на машині їхати? Це від Тбілісі, від столиці. І мешканці грузинської столиці весь час відчували на себе, на собі цей тиск. І це розбудова цих баз, така, знаєте, от конкретно почалася після 2008 року якраз. До того там, ну, все ж таки не було такої, все було не настільки однозначно. Якщо їдеш там в бік Абхазії, то Абхазія, да, представляє собою кордон. Там теж, там просто все забудовано російськими військовими базами. І, ну, країна, значна частина країни окупована Росією. Причому так, знаєте, всерйоз і надовго. Тобто там стаціонарні вже ці війська стоять багато років. Як мають відчувати себе громадяни і будь-які політики? Під тотальним тиском 24/7, 365 днів на рік. Цей тиск і моральний, і політичний, і економічний. Ну, тому що які будуть, ну от інвестиції вони хотіли, Саакашвілі хотіли будувати величезний порт якраз біля адміністративного, як кажуть грузини, кордону з Абхазією. Да? Ну який інвестор буде будувати величезний порт в такій атмосфері, коли отут кілька метрів і стоять війська окупаційні. Ну, звісно, там зірвалася ця інвестиція, і зараз грузинська мрія намагається туди залучити китайського інвестора, який нібито домовиться з Росією. Да? Але, ну, це тиск, який весь час існував. Він весь час був матеріальним і метафізичним, яким завгодно. І просто тепер цей тиск, він вже почав бути явним, да? І всі сфери життя накопичили цей тиск, і знаєте, оце от відчуття поразки і окупації. Але просто проявилося це, коли почалася повномасштабна війна. Було просто всім помітно, що Грузія якось намагається триматися подалі, що якось намагається не підтримувати однозначно Україну, да, карати добровольців, які їдуть. Чому? Ну, тому що це страх. Це просто страх. Ну, уявіть собі, у вас в квартирі живуть озброєні люди. Як ви весь час, багато років, живуть у вас в квартирі? Як ви будете себе почувати? Ну, це можна багато говорити про психологічний феномен, сварити. А я думаю, що таким чином просто Грузія, грузини вважають, що вони таким чином намагаються вижити. В цій атмосфері страху і невпевненості, що буде далі. Ви зараз сказали, що тут і зараз є така точка неповернення. Що ви мали на увазі і куди може схилитися вага, да? В який бік неповернення або повернення, про що йдеться, направду? Що вирішується тут і зараз? І що протести, чи що може змінити ситуацію докорінним чином? Ви знаєте, точка неповернення, вона пов'язана насамперед з грузинським суспільством. Протести і величезна кількість голосів за опозицію кажуть, що грузини не погоджуються навіть в цій атмосфері, в якій вони живуть багато років. Вони все ж таки не готові покоритися.
Вони хочуть відстоювати свою державу, яка хоче до Європи не Орбана, а Європи, ну, повноцінної, да, цивілізації європейської, так як презентує саме Європейський Союз, абсолютна більшість. І от демонструє до Рузини, що величезна кількість громадян хочуть саме такого розвитку, європейського, євроатлантичного. Але от точка неповернення нам буде говорити про те, чи готові вони за це боротися. От це головне. Нам от масштаб цих протестів, впертість політиків і громадян нам покаже, чи правда готові грузини боротися за своє європейське майбутнє. Причому не європейське, квазі, да, Європа Орбана. Ні, повноцінне європейське і євроатлантичне майбутнє. Чи готові вони боротися за це? Це може бути дуже непросто і важко, але просто грузини якраз ці дні роблять цей вибір. І останнє запитання. Чи вважаєте ви, що позиція Заходу тут і зараз є вкрай важливою саме для того, щоб, ну, досягати якихось цілей? Ви знаєте, однозначно так, тому що без підтримки, ви знаєте, Заходу і без опозиції, і без засудження Заходом правлячої влади, Грузія просто порине, ви знаєте, не порине, а стане на шлях білорусізації. Тобто, якщо погодитися на те, що, ну, нічого, якось вони домовляться, ну, не треба різких рухів, якщо замовчати, забовтати ці протести, погодитися на те, що, ну, нічого, вони ж хочуть до Європи, як Угорщина спілкується з Орбаном. От є, якщо на це все погодиться суспільство і західні політики, то на якомусь наступному кроці вже ми побачимо замість Грузії там Кавказську Білорусі. Пані Наталія, дуже дякую. Дякую, що знайшли час поговорити сьогодні з нами. Дякую. Дякую вам. Наталія Іщенко була сьогодні нашим гостем, за що ми щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon та YouTube. Залишайтесь з нами.